Холодні та голодні. Так уже місяць живуть мешканці багатоповерхівки на вулиці Івана Мазепи, 44. Їм перекрили газ 28 грудня, нібито через витік у трубі. Жителі сподівалися, що його ліквідують до новорічних свят, проте цього не сталося. У Дніпрогазі містянам порадили щодо ремонту звернутися до обслуговуючої компанії «Екологія-Д». Там же перевели стрілки на газовиків. Чия правда, дізнавалась Анастасія Вільхова. Новий рік зустрічали в холоді та в сухом'ятку. Такі спогади про початок 2022-го у Тетяни. Вона – мешканка 44-го будинку по вулиці Івана Мазепи. Ми обнаружили утечку газу і сообщили в аварійну службу. Вони приїхали незамедлительно, молодці, оперативно. Але вмісто того, щоб відстранити, вони просто обрізали і відключили весь під'їзд від газу. Перед Новим роком всі готуємося, а в нас газу немає. Как маленькі діти, пожилі люди, тобто ми прив'язані всі. І вже відтоді для жителів багатоповерхівки почався квест. Дзвонили на гарячу лінію, дзвонили в обласну державну інспекцію, газбут дзвонили, тобто обращаємося і в екологію, а екологія з газової служби друг на друга, одним словом, скидають цю обов'язаність. Потім – нескінченні дзвінки, листи та звернення. Дніпрогаз порадив звернутися до обслуговуючої компанії «Екологія-Д», бо, на думку газовиків, займатися ремонтом газової труби повинна саме обслуговуюча компанія будинку. Та в екології цю ідею не розділяють. Усі спроби мешканців достукатись до компанії безрезультатні. Я поїхала в «Екологію-Д» на набережную Заводскую, 91, по-моєму. У них закрито на карантин. Тобто у них потрібно залишати сообщення в скриньку. Більше то зв'язку ніякої з ними немає. До справи долучилися новини відкритого. Телефонуємо. Працівники компанії відмахуються та перенаправляють. Я не маю права предоставляти коментарі, тому що для цього є керівництво. Телефонуємо до керівництва. Я вам дам номер телефону району «Екологія-Д» Новокадальського району. Та й там правди нема. Я такой комментарий никому дать не могу. Я вообще не в курсе технической части. Как я могу вам дать этот комментарий? Коло замкнулося. Тож, хто в екології де відповідає за обслуговування будинку та чи відповідає хтось взагалі, з'ясувати так і не вдалося. Здається, в компанії грають в таку собі гарячу картоплю. Тільки замість м'яча – відповідальність. Та як нам повідомили мешканці, екологія де все ж таки сплатила за ремонт труби Дніпрогазу. Але той лагодити не поспішає. Висунув жителям нові вимоги. Підключать тільки тоді, коли будуть сплачені всі борги. Але боржники у нас, мабуть, одна-дві квартири, і ті вже відключені від газопостачання були у квітні місяці індивідуально. І вже наступного, після зйомок ранку, зателефонували мешканці Мазепи 44 з радісним повідомленням – газ підключають. Що стало каталізатором такого швидкого рішення – питання. Чи то нескінченні дзвінки до комунальників, чи розголос у ЗМІ. Та майже місяць в умовах виживання мешканці будинку запам'ятають надовго. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».